Насправді, безумовно, що ця новина є вкрай позитивна, бо певності не було до самого моменту голосування. Ми бачили, скільки вже, скажімо, там багато сподівань були розчавлені в силу тих чи інших факторів у минулому. Тому те, що Євросоюз все-таки знайшов в собі життєздатні сили і переконати Угорщину, і не дати Словаччині зробити щось несподівано погане. І так само чітко визначити свої пріоритети, що Україні треба перемагати, що це війна не просто десь, а це війна на європейських кордонах, які можуть суттєво посунутися на захід, якщо Україна програє. І безумовно, це дуже серйозний пас Сполученим Штатам. Тепер багато тих політиків, які заробляли свої політичні бали і просторікували щодо того, що США єдині допомагають Україні. Позбавлені цього інструменту, бо як би не було, так ми говоримо про чотирирічну програму, так ми говоримо про те, що кожен з компонентів цієї програми є під певними умовами, які будуть контролюватися, а не просто там ми вам даємо гроші за обіцянки про реформи. Це гроші за реформи. Але тим не менше, Європейський Союз заявив себе як потужний гравець. Ми бачимо дуже чітку позицію Німеччини, яка нарешті повертається до своєї ролі локомотива Європи і не тільки фінансового, економічного, але й політичного, військового. І це, безумовно, потрібний крок в потрібному напрямку. Водночас ми не можемо розслаблятися, бо дефіцитний дірка в бюджеті у нас величезна. І навіть оця, скажімо так, надія, яка з'явилася на горизонті в кількарічному плануванні, вона не вирішує багатьох наших нинішніх проблем. Був запланований, але так сталося, що я думаю, тематика помінялася суттєво. Бо перше, що зараз непокоїть наших союзників, так само як і нас, врешті-решт, це постійні намагання команди президента змінити головнокомандуючого Збройних сил України, і я думаю, що ця тема була однією з ключових під час цієї розмови. Якими будуть наслідки, в принципі, вгадати нескладно. Мені здається, що злий рок на Банковій все-таки панує, і вони роблять все можливе, щоб ситуація не покращилася, а погіршувалася. Ну, нам своє робити. Я дуже сподіваюся, що попри оці всі виклики, які ми маємо не лише назовні, але й всередині нашої країни, ми все одно переможемо і переможемо швидше, аніж ми покладаємо на це надії. Безумовно, що це питання не зняти з порядку денного, і воно виглядає дуже гострим. Єдине, що в ньому абсолютно відсутня логіка, бо політично Зеленський вже програв. Це дике протистояння влади з військом в час війни не пробачить ніхто. Військово я не бачу, по-перше, в оточенні Зеленського тих кандидатур, які можуть замінити суто технічно Залужного. І йти на черговий експеримент, призначити когось з 95-го кварталу чи навколо цього видовища людей на посаду головнокомандуючого, ну, я не вважаю, що в час війни ми можемо йти на такі ризики. Тим більше ми вже бачили, що коштувало Україні оці постійні призначення нових облич, і хуже не буде, стало набагато гірше. Військо це прийме? Ні, не прийме. І для команди Зеленського це серйозний ризик великих потрясінь. Я би все-таки хотів, щоб вони спробували нормалізувати якусь ситуацію, але мені здається, що вона зараз зайшла вже такий кут, що нормалізувати її не вдасться. Тут повинен бути хтось один, і який візьме на себе всю відповідальність за ситуацію в Україні. Дивіться, в нас не зник ворог, та щоб ми собі могли дозволити до традиційного нашого народовиявлення. Якщо на виборах не виходить, то ми діємо іншим шляхом. Але тим не менше, я думаю, що авторитет Зеленського, який і так доволі невисокий, буде фактично зруйнований цим рішенням. Бо знімаючи головнокомандуючого, який довів свою відданість Україні, який насправді врятував Україну від поразки в перші тижні війни, запланованої поразки, треба говорити про це відверто. В той час, коли ми вистоюємо проти дуже важкого ворога, вже другий рік поспіль, ну, президент дуже любить говорити про справедливість, тут нею не пахне. Ефективність, ми її не бачимо. Мені здавалося все-таки, що набагато було краще дати Залужному можливість повністю від
присвятити себе війні. Він, до речі, ніколи не говорив, що хоче йти в політику. Не обтяжувати його різними політичними генералами чи різними політичними порадами на ставці від людей, які взагалі нічого не тямлять в війні, а сконцентрувати свої сили на забезпеченні війська. Це можуть бути президентські програми про постачання засобів ППО, танків, дронів з виробництвом в Україні. Цього всього близько немає. Тому війську пропонують воювати тим, чим є, перемагати, не даючи можливості поповнити якісно свій склад. І при цьому давайте я ще поміняю головнокомандуючого, бо мені здається, що він занадто ризиковий, чи то для мене, чи то можливо для Кремля. Ну, ви знаєте, якщо вважається, що давайте ми поміняємо головнокомандувача і підемо в наступ, то в мене одне запитання: а з чим і з ким ми підемо в цей наступ? Мені здається, все ж, що зараз йдеться про те, щоб максимально сконцентрувати свої сили і тримати ту лінію оборони, яку ми тримаємо. І тут питання не в головному командувачі, чи навіть в верховному головнокомандувачі. Країна повинна сконцентруватися і весь ресурс, який є в державі, власне, спрямувати на стримання, знищення ворога. Можливо, пан Будано більше знає за мене, можливо, в нього краще бачення зсередини, так? Я всього лише в окремому підрозділі бачу свою ділянку фронту. Але, тим не менше, я не бачу зараз цих резервів, з яких ми можемо йти в наступ і досягати якихось величезних перемог. Для того, щоб йти в наступ, треба провести мобілізацію, треба людей підготувати, забезпечити їх якісною технікою, дати необхідну кількість боєприпасів і мати чітке командування з єдиною військово-політичною позицією. А не так, що давайте ми цього генерала зранку посадимо, а потім давайте, можливо, після обіду він нас поведе в наступ. Сьогодні зранку головнокомандуючого знімаємо, після обіду не знімаємо. Ну, це ненормальна ситуація. З таким підходом не про наступ йдеться, а про набагато інші речі, гірші за своєю суттю. Тому, окрім того, щоб розповідати про каву в Криму там чи шашлики в травні, і наступи післязавтра, давайте таки сконцентруємося на вирішенні наших проблем. Бо ми бачимо цитування західної преси листа міністра оборони України, де він скаржиться на критичну нестачу боєприпасів. А з чим ми в наступ ідемо? Жартами так, і телемарафонами? Ну, не думаю.